Ця пісня зачаровує відразу ж з перших нот. Вона магічна, якась у ній незвична гармонія та простор. Так, у цій пісні є простір, бо це справжній хіт від знаного американського автора Боба Талсона – «Колін Йо». «Колін Йо» – пісня 1987 року і є саундтреком до німецької кінокомедії «Багдад кафе». Композиція була номінована на премію «Оскар» як найкраща оригінальна пісня на 61-й премії «Оскар». Спершу цей хіт записала американська виконавиця «Госпел» Єверта Стіл. Згодом автор пісні записав свою версію композиції, і ці обидві версії прозвучали в фільмі «Багдад кафе». До слова, раджу глянути. Доволі цікава стрічка. Пісня була випущена як дебютний сингл Євети Стіл і стала справжнім хітом трансляції по всій Європі, зайнявши перші 10 позицій в Швеції і Франції, де була особливо популярною. Парижанки гуляли дощовим Парижем і підспівували Єветті «Я кличу тебе». Сама ж мелодія пісні «Колін Йо» стала більш відомою завдяки різним переспівам відомих виконавців, зокрема Джорджа Майкла, Джефа Баклі, Селін Діон, Етти Джеймс та багатьох інших. А зараз ми послухаємо цю пісню в виконанні Наталі Коул. Desert road from Vegas to nowhere, somewhere better than where you've been. A coffee machine that needs some fixing in a little cafe just around the bend. Desert road
from Vegas to nowhere, somewhere better than where you've been. But we both know that a change is coming, coming closer. Ні для кого не таємниця, що джазо-блюзовий хіт «Calling You» являється стандартом традиційної поп-музики. Але чи відомо вам, що навіть через 6 років після виходу пісні вона ще й досі очолювала британський UK Singles Chart протягом 3 тижнів? А справжня легенда Джордж Майкл записав цю композицію на своєму концерті. Відразу ж на стадіоні, живими оплесками та емоціями. Цю пісню він помістив у міні-альбом «Файлів» 1993 року, присвячений пам'яті Фредді Меркурі. «Я кличу тебе, ти не чуєш? Я кличу тебе, оні, я кличу тебе». Це програма «Платівка меломана». Озивайтеся своїм рідним частіше. Па-па!